Транспорт на гальмі. В усіх містах України автомобільні затори, черги на автобуси та тролейбуси та масова пішохода. Карантин послабили, людям треба на роботи, але як доїхати? Громадський транспорт нормально не працює. Особлива біда з цим у мегаполісах, зокрема у Києві. Відсьогодні у столицю навіть фури не пускають, аби хоч трохи зменшити затори. Тож, як люди штурмують транспорт, пересідають на велосипеди та платять втридорога за таксі? Богдан Вербицький розповість. Місія – переїхати з лівого на правий берег. Я їхала на столичне шосе десь година 40. І їхати – це ще велика вдача. Громадський транспорт проїжджає повз. Послаблення карантину посилило транспортний колапс у столиці. Щоденна ранкова міграція киян звідси, з лівого берега, туди, направо відбувається з заторами, ось такими довжелезними, кілометровими. Щоправда, сьогодні стояти на під'їзді до Південного мосту, він ось там, за тими будинками, треба буде набагато довше. Через послаблення карантину кияни виїхали на роботу, але не на громадському транспорті, бо він досі під забороною, а на авто. Не дуже зручно, тому що час проїзду збільшився до 2,5 годин. А чому? Ну, довше так, з пересадками. Поки кияни їдуть на роботу, Катерина після нічної зміни додому. Дівчина згадує, ще до початку карантину, коли працювало метро, весь маршрут займав щонайбільше годину. Коли обмеження зняли, то, звичайно, затори стали набагато більші. Ну, тому що люди не мають змоги добратися іншим способом. Якби було метро, звичайно, затори трошки були б менші. Чому? Бо окрім підземки, звідси з Позняків на правий берег їздять лише 2 наземні маршрути. Та і ті зараз курсують рідко і тільки за спецперепустками. Тож всі пересіли на свій транспорт їхати, тому що немає як добратися. А далі ланцюгова реакція. Таксі різко підняли вартість. В минулий понеділок я взагалі не могла виїхати звідси. 300 гривень від Бориспільської Uber був. Ми теж вирішили викликати таксі на роботу. Онлайн-платформи ціною просто приголомшили – 436 гривень за 25 кілометрів дороги. Є варіанти і подешевше, але… Вибачте, через велику кількість замовлень всі оператори зайняті. Метро Позняки, академіка Чусєва, 26, 368 гривень. Тариф непідйомний, але є альтернатива. Олександр їде і задарма, і без заторів, а ще… З'явилась можливість бути здоровим, займатися спортом. Тому я думаю, що карантин піде на пользу багатьом людям. На велику зараз можна доїхати не тільки до роботи, а ще й здавати зачет. Залік Максим здаватиме на одній з літніх терас фастфуду. Бо університети зараз не працюють. Багато вас там сьогодні буде? Двоє. Ну і викладач. Раніше як добирався? Ну, на маршрутці, як і всі, на метро. Коли ж Максим та інші кияни нарешті зможуть ним скористатися? У МОЗі на це питання конкретно відповісти не можуть, бо закриття підземки там вважають дієвим методом боротьби з пандемією. Можливо, метро запустять з 25 травня, але це ще не точно. А поки намагаються хоча б зменшити трафік, обмеживши в'їзд фурам. З самого ранку на під'їздах до Києва цим займалася поліція. Втім, дорогою ми бачимо вантажівки кілька разів. Виявляється, обмеження не для всіх. Транспорт йде на хто на таможню, у кого швидко псуючий товар. Їх також, також зобов'язані пропускати. Або хто йде на митницю, да, транзити і так далі. А вже цієї п'ятниці в Україні буде новий етап послаблення карантину. У столиці обіцяють повністю відновити роботу наземного громадського транспорту. Богдан Вербицький, Олексій Шматов, подробиці телеканал Інтер.